Зараз вже мало кого здивуєш тим, що міленіали вирішили врятувати стару хату в селі. Але герої мого сьогоднішнього відео вписались в цю історію ще в 2020-му, до того, як це стало мейнстрімом. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Євгена та Лілії на Львівщині, поблизу містечка Самбір. У мене не було ніякого каналу Іванки, щоб можна було хоча б подивитися, як там люди роблять, як воно виглядає. Вітер почав цей дах піднімати, він уже аж так піднімався. Я почав його прокручувати цими саморізами, щоб він на місці, щоб не знесло. Щоб хата не полетіла, якщо не скотилася. Євген – підприємець, який зараз працює віддалено, а Ліля в минулому модель, яка подорожувала по роботі по всьому світу. Красуня. Ану. Малесенька. Боже, стала на мене. Ця хатинка супер стара. І вона відновлена максимально екологічно, з мінімальними втручаннями, але в ній можна жити, навіть зимою. Лежимо ми в ліжку з Євгеном ввечері. Чекай, ти щось не то розповідаєш. Та ні, то. Я зайшов, подивився, кажу, а хто каміння повитягував з-під основного бруса, фактично фундамент. Вона каже, так це майстри, їм заважало підлогу класти, і тому вони ці каміння повитягували. Між брусами було запханий мох, і це якби такий своєрідний утеплювач був чи що. Ми просто не розуміли, за що беремося. Всі з цього починають. Це місце мене дуже вразило, хоча я була багато де. Це ще не гори, це таке Прикарпаття, але з однієї сторони там дуже красивий вид, і ввечері села світяться і все мерехтить, наче ти над якимось великим містом стоїш на оглядовому майданчику. Тут ліс, відразу просто виходиш з хати, у тебе 2 кроки, і ліс починається, а тут сад з цієї сторони, і якщо туди перейти, там видно гори. За цю фразу кожна жаба своє болото хвалить. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дуже дякую всім спонсорам, підписникам на Монобазі та спонсорстві на Ютубі. Я тут виведу імена людей, які підписані. Щиро вам дякую. Ті, хто підписані на Монобазі, мають можливість потрапити в канал, де я анонсую регулярні зізвони, де розповідаю історії з бекстейджу блогу, а також потрапити в чат села, спільноту людей, які переїхали в село, планують переїжджати і можуть обговорити свої справи. Скажу по секрету, у нас вже там навіть одна парочка знайшлася і вже роблять свою хату. Тому додаткова реклама мого чату. Посилання на мою базу є в описі під відео. А тепер точно йдемо дивитись. Я знаю, що ви готувались до цього питання. Як ви докотились до такого життя? Так, а звідки ти знаєш? Так, це якась така, не знаю, я так думаю, що дуже давня історія в тому плані, що ще з юності я собі так уявляв після своїх спроб побудувати сім'ю, такого дівчину там мати. І я щось з того часу собі уявляв, що в мене має дівчина бути зі Львова. Або з Львівського регіону. Така проукраїнська, продержавницька, про. Ось. І потім на одному із фестивалів я зустрів Ліліну маму, свою тещу, так, вже як склалося, розповідаю, яка травниця, займається травами там, і вона каже, що будемо проводити семінар, якщо цікаво, можеш приїхати. І ще під час спілкування я дізнався, що в неї немає будинку. Що вона на квартирі живе. Я думаю, як травниця і немає будинку і свого, думаю, треба їй може допомогти там якось, чи не знаю. І тут через неї ми знайомимося з Лілією. В Лілі теж така бажання, такий запит до Всесвіту. Я просто тоді не знала, скільки в будинку роботи. І мені теж так прикольно, цікаво мати дачу в горах, будиночок в горах. Ось. І якось, коли ми вже приїхали сюди до мами, на наступний рік, не пам'ятаю вже зараз, то на чистий четвер я дівчат підбив, кажу, поїхали в гори, подивимося, там прикольне місце таке, що іде дорога, дорога доводить до гори, потім дорога на гору, і з гори має гарний вигляд відкриватися на долину. Так на Google Map подивився, я ж теж тут ні разу не був. І ми такі дивимося, тут
сусід підчистив ділянку, позрізав дерева, і цю хату стало видно з дороги. І ми такі, о, класне місце, хтось собі дачу купив, напевно. І Там ми думали, що її хтось придбав і почав розчищати, і почали завидувати тим людям, яким так пощастило відхватити таку так. ділянку. А пізніше виявилося, що цей будинок продається. Ну, продавався він так, що хтось комусь сказав, що він продається, і коли ми зв'язалися з людьми, вони сказали, так, ми продаємо. Пізніше, через тиждень, вони передумали. І ми дуже-дуже розстроїлися, звісно, і почали шукати інші хати, бо вже зрозуміли, що ми це хочемо. Але, на жаль, от все було не то після цього місця. І мама просто вирішила вислати фотографії та якби внучці людей, які будували цей дім. Це для розуміння. І вона вже була дуже-дуже старенька на той момент. І її вже немає в живих. І мама вислала їй фотографії будинку, в якому стані цей будинок зараз. Ну, тобто вони, мабуть, очікували, що він так і залишився в такому стані, як 30 років назад, але чудес не буває, і він був в дуже поганому стані. І вона, коли подивилась на ці фото, після того вони все-таки вирішили продати, бо зрозуміли, що без якоїсь реконструкції він просто завалиться і не буде коштувати навіть ніяких взагалі грошей. А якщо не секрет, скільки коштувало? Чи ви... Коштувало $1000 і документи $1000. Це просто цей золотий час, коли можна було вскочити. просто будинок, він, ну, для розуміння, він сам дерев'яний, і він заростає травою, тут близько ґрунтові води, і тут трава росте як на дрожжах. І він заростає просто травою, воно світло сонячне не попадає, починає руйнуватися дерево, ну, грибок там все таке. І якщо його не обкошувати, не доглядати, ну, а тим паче тут люди не жили, напевно, років 20-30, ну так, 30, то, що кажуть. по розповідям сусідів та села, то він дуже швидко руйнується. І територія біля будинку, вона заростає деревами. Ну, і відповідно тінь, і будинок просто згниває. Тому в такому стані, ну, зараз би, напевно, вже б і не брався за реконструкцію. Тоді якось прикольно було, цікаво. Ми просто не розуміли, за що беремося. Всі з цього починають. Частенько десь дорогою на зйомку чи зі зйомки я зупиняюся на півгодинки на заправці і дороблюю справи, які могла б прокрастинувати днями чи тижнями, коли в мене наче було достатньо робочого часу. Так само і поки була в Підгір'ї, сиділа собі там на верандочці, взялася до тексту про вигорання, який давно планувала написати, і дещо потестувала. Це новий HP OmniBook X Flip на базі процесора AMD Ryzen AI 7350. Ноутбук можна використовувати не лише, як ми звикли, а й у режимах Tend, Stand та планшета. Поки я ділюсь своїми підходами до продуктивності, розповім і про можливості AMD Ryzen AI. Цей процесор забезпечує високу швидкодію, стабільну роботу та підтримує сучасні функції, зокрема на базі штучного інтелекту. І в моїх щоденних задачах це справді помітно. Наприклад, без проблем швидко вийшло порендерити нарізки для попереднього відео. Оскільки в мене в голові ніяких процесорів з підтримкою штучного інтелекту нема, доводиться витрачати свій природній. І так як швидкої зарядки з батареєю, яка тримає майже 11 годин, теж нема, моїм захистом від регулярного бажання все кинути виявився достатній відпочинок. Добре, що OmniBook X Flip натомість не втомлюється. Вмикаю серіал і відключаю голову, бо моя голова не новітній процесор, знаєте? Зараз ми на задньому дворику. Тут у нас дровітня знаходиться, така чудова, джерело, тераса з джакузі, ну і наш будиночок. Це не головний наш вхід, центральний вхід з цієї сторони, а з цієї такий вихід на задній дворик. Тут просто все в павутині було, все таке чорне, ну, за скільки років в пилюці все повністю. Будинок був повністю розграбований. Тут не була видрана проводка, були видрані бляти, ну, весь метал, все забране. Спічок, вони не підлягали реставрації. Залишились тільки грати на вікнах, і тут грати такі стояли. Я не знаю, чого їх не забрали грабіжники, ну, але не все.
І не було тут підлоги, тут була глина, і раніше люди так жили. Тут стояла велика пічка, така на півкухні з духовкою громезною. І теж вона в такому жахливому стані. Ми прийняли рішення, що краще її забрати звідси, щоб тут хоч якийсь простір з'явився, щоб поставити стіл. Над столом це така визрівала 4 роки ідея. Це є борщовик, який ми зрізали в цьому ж районі. Я прям, коли він ще ріс, коли він от сухий вже стояв, точніше, я побачила, що я хочу якісь лампи. Я ще не уявляла, як вони будуть. Я собі уявляла, от, що це має бути цей борщовик. І він довго лежав, роки 4, поки дійшли руки, ми його вимили, вичистили і зробили таку лампу, яка тепер є такою класною, ми кайфуємо від неї. Це Євген зробив такі полочки, це було дуже складно, тому що ця черешня, вона росла у нас в саду, і це було дуже складно відвести цей шмат великий на пилораму, щоб врізати такі полочки, пізніше їх відшліфувати. Я, до речі, їх шліфувала. Тут на стіні можна побачити такі візерунки рослинок. Це мама мазала цю стіну своїми руцями, і пізніше ми пішли, назбирали там лопушка, всяких квіточок і намагалися такі аплікації робити. Тут нам не вдалося, то ми так пальчиками просто зробили дизайн. Кухню робив мій тато по нашому проєкту. Ми спроєктували, де ми що хочемо. І він займається меблями, і припала на його долю така донька, яка постійно щось від нього хоче. Ще й з зятям таким самим. Так, цей креденс, він стояв на цьому місці, був синього кольору, це вже ми перефарбували в такі кольори, фарбували його 2 рази, тому що перший раз щось не вийшло, щось не дотримались, чи фарба не така була, чи що, воно просто так відставало такими шарами. І нам його прийшлось знову зачистити повністю і вже на вулиці, при сонечку, пофарбувати його, щоб воно висохло на сонечку. Ну, якби фарба взялася так, як нам потрібно було. А підлога, ви тут врешті як робили? Бетон заливали? Ні, нічого, так піддивилися, в принципі, як раніше робили, що ставляться бруси такі, на ці бруси підлога вже влаштовується, підлога класна, що вона фальцована, і ця підлога така купувалася на Оликсі теж, і прикольно то, що знайшли таку підлогу, яка вистояна вже була декілька років, там роки 3-4, що вона вже висохша і вона вже дерево так не гуляло. В принципі, я її зібрав так одну до одної, і за той час, поки вона тут стоїть, у нас трошечки буквально вона збіглася і все, що не так, що свіжу підлогу ставиш і потім такі шпари, дири з'являються на ній. А якась гідроізоляція? Ні, я не ставив нічого ніякої, хоча люди говорять, що треба, типу, щоб там волога не тягнеться, чи запах який йде, чи що. У нас нічого такого немає, можливо, тому що хата має змогу так продуватися. Можливо, тому що пічка стоїть, і коли вона опалюється, все повітря з хати, міняється через стіни, з вулиці воно заходить, а те, що йде в кімнаті, воно через пічку в комен вилітає. І для мене було відкриття, я ж тут не місцевий, не тутешній, як говорять. Ми звернулися до знайомих, через знайомих, хто знає майстрів, робітників, бригади якісь. І на здивування було тут 7 бригад, які відмовлялися. Останні сказали, слухайте, відріжте півхати, половину, і добудуйте, що ви хочете. Тому що в такому стані, як вона зараз є, це нереально неможливо. Коротше, ми після квартири приїхали сюди, і тут мама починала з якимись майстрами робити ремонт в цій частині, чи вагонкою оббивати кімнату, чи що. Я зайшов, подивився, кажу, а хто каміння повитягував з-під основного бруса, фактично фундамент? Вона каже, так це майстри, їм заважало підлогу класти, і тому вони ці каміння повитягували. Я кажу, так це ж дерево, можна ж його обрізати, підрізати, обійти там, як так, просто взяти каміння повитягувати. А як тепер вставляти його, чи що, воно ж все в повітрі виситься, балка. Коротше, я кажу, не треба ніяких майстрів, просто, Євген не зацінив майстрів, які витягували фундамент з-під хати, бо він їм заважав. Бралися просто каміння, великі каміння, складалися якби так в фундамент, пересипалися глиною між собою ці каміння, щоб вони не роз'їжджалися. І так, в принципі, на цьому ставили хату. Оце, наскільки я розумію, весь процес цього.
Після цих 7 команд майстрів, якось, не знаю, я сидів на Оликсі і знайшов людей, які хлопця молодого, і в нього напарник був. І в телефонній розмові він каже: ми не знаємо, чи вийде це зробити, чи не вийде зробити, реконструювати вашу хату, але ми попробуємо. Ми, приїдемо, подивимося і попробуємо щось зробити. Ну, не гарантуємо результат, який буде. Я такий, хоч хтось згодився, приїжджайте, робіть. А в нас вже на той момент була хата, трошки підрозібрана, фундамент був витягнутий з-під хати. І хата, тут липа така класна, гарна росла. Її зрізали майстри, поставили Без на такі... нашого відома. Так, поставили на такі кобочки, і цей вже процес перейшов, це літом було зроблено, але уже листопад чи жовтень, я точно не пам'ятаю. Ми вже йдемо в зиму, у нас хата на кобочках стоїть. І я думаю, якщо випаде сніг чи дощі підуть, чи що, ця хата просто згори поїде. Скотиться. І я просто, молив своїх предків, щоб вони послали якихось майстрів, хоча б, щоб цю проблему вирішити, а далі вже з наступного року щось придумаємо. І ці хлопці приїхали. Перше вони кажуть, давайте піднімемо хату на домкратах, обтягнемо, щоб вона не розпалася, тому що це ж на брусах, там все зв'язано, обтягнемо ременями, ремені стягнемо, це все піднімемо і внизу зашаманимо, все зробимо правильно. Фундамент залити внизу і тоді опустити хату вниз. Та. І ці роботи, коли були зроблені, я вже видихнув, що якась робота вже... Ці майстри самі офігели від цих робіт. І на бетонних колонах вона фактично стоїть, а каміння ми назад просто поскладали так, щоб візуально було. Але та частина хати, де не мінявся брус, це видно старий брус, він такий вже страшний, але це ззовні. Коли його починаєш пилою різати, пиляти, то він іще стояв би 50 років, напевно, нічого йому б не було. Так, і тоді ми вже зайшли в зиму, вже з 7 колонами, поміняними нижнім брусом, він був прогнив дубовий, ми нові дубові ці бруси ставили, основу. І опустили будинок, вірніше, він вже піднявся, будинок, по порівнянні з тим, який він стояв, то дах пішов такою хвилькою, від того, що вона піднялася, а дах ж витягнувся. Вітер почав цей дах піднімати, він аж так піднімався. Я почав його прокручувати цими саморізами, щоб він на місці, щоб не знесло. Щоб хата не полетіла. Якщо не скотилася, то щоб тепер не полетіла. Тут зараз так весело згадувати, а тоді так одне за одним чіпляється. І ти, одне робиш, інше щось порушується. Те доробляєш, там ще щось, якась проблема вилазить. Дах з зовнішньої сторони ржавий вже був, він був фарбований ще чимось, та фарба злазить, якщо фарбувати оцинковану поверхню, то це ненадовго. Воно буквально на пару років і знову воно облазить. Тут воно було вже ржавчиною трошки, тому що давно стояло. І я вирішив, що пофарбуємо в такий коричневий колір, в колір ржавчини. Щоб якщо ржавчина пройде через цю фарбу, то щоб не так і вона замітна була. Тому в такому вигляді вона зараз є. Просто шов і мат. Так, і ця фарба, це резинова фарба була, вона залишилася. І тому з цієї фарби ми трошки додали білого кольору і такий колір вийшов. Тому у нас тут 2 кольори. В такому, після залишків фарби з даху, і в такому білому, це вже ми окремо купували фарбу, не резинову, і іншого виробника. В принципі, задоволені. Будинок був оббитий шальовкою, як то тут кажуть, такими дошками, щоб менше дуло. Але ми цю шальовку зняли, бо вона не подобалася нам. І ми думали, що цей будинок взагалі буде використовуватися з весни по осінь. Взимку тут ніхто жити не буде, тому ми ці дошки зняли. Але, як показала практика, в принципі, ці дошки так особо ні на що не впливають. Тут по-нормальному треба робити утеплювач, нарощувати стіну, щоб воно все так прям капітально було. Але і без цього для наших потреб з головою вистачає. Тихо, я зараз все розкажу. Це називається шашля стаю. Це створюється дуже складним методом, спеціальними жучками, які називаються шашля. Щоб створити унікальний візерунок, неповторний, який отак виглядає. І його можна розглядати, лежачи на ліжку замість ковра.
Насправді у нас була дуже велика проблема в тому, що ми, коли зайшли в цю кімнату, вона була пофарбована чи побілена побілкою в такий півсантиметровий шар. Ну, воно традиція кожного року до Пасхи перебілювати Або 2 рази. Пасху. Так. Хату. Хату, так. І кожного року воно нашаровується, і потім воно вже починає відлущуватись чи відпадати якось. Ну, тут дуже все страшне було. Кажемо, давайте знімемо цей шар і пофарбуємо по новій. І коли ми почали здирати цей шар, то відкрилася така картина. Ну, воно дерево вже ми наскільки взагалі не поїдене, знали, що там така пилюка, тирса, пилюка, все воно відпадає, і ми такі, страшна така стіна, і що їй робити? Ми хотіли закрити вагонкою. Це була ідея зашити все вагонкою, спочатку тому що ми не вагонкою. знали, типу, Вагонка якось як з дуже цим вже приїлась та працювати вагонка, взагалі. і хотілося щось інакше. Думаємо, давайте тканину сюди повісимо, ну саме на цю. Якось до килима ми дійшли, тканини, потім відкинули цю ідею. Потім якось думаю, давайте, напевно, пофарбуємо просто сніжкою білою фарбою і подивимось, що вийде. Пофарбували, подивились, коли все білим кольором взялося, в принципі, воно вже в очі не кидається і нормально. Ну, перед Сніжкою виглядає. було вапно, з яким кімната виглядала супер стрьомно і обчухувалася так. А я Так. дивлюся, щілина, це прямо на вулицю світиться? Чи це мені... Ні, це на вулицю. І, в принципі, Ні, це на вулиці. Та, це на вулиці. Так, це на вулицю. Це, до речі, воно все було герметично. Ну так, як тут, в принципі, можна побачити. Але після цієї зими, за рахунок того, що повітря все з кімнати забирається через пічку, Пічка дуже вилітає. висушує повітря. Пічка висушує повітря, і вологість тут дуже сильно падає. І за рахунок цього ця вологість, вона з брусів, з усіх предметів, вона просто все витягується. І дерево починає зсихатися, І тому воно от наскільки зсихається, що з'являються отакі щілини. Ми трошки Але- прозріли цієї зими, коли ми приїхали. Але від цього... І дивимося, тут з'явилася щілина, тут почало тріскати, тут щілина, там щілина. І зараз ми змирилися з тим, тому що коли будинок живий, з живих матеріалів, от воно отак працює. Так, дерево воно постійно дихає, і коли тут дуже волого, коли тумани там чи що, це дерево може набрати вологи, і воно тоді розшириться навпаки. Розшириться вже не буде щілини. Двері, якщо звернути увагу, ми їх, це вже другий раз ми перефарбували, тому що перший раз така сама історія була, що вони от сходяться, це зсихається трошки, і тут такі моменти Тобто, не так, дуже. це також після зими з'явилися такі тріщинки, і, можливо, на літо вона розсунеться і знов краска на своє місце. Пічка, до речі, ця дуже така якісна, тому що раніше робили пічки просто топка, і повітря зразу з пічки потрапляло в димохід. Фактично воно поки горить, поки гріє, і потім швидко прогорає, і тепло не дає пічка, так як ця. А ця тут зроблена вже канали поставлені, повітря виходить по каналах, там розподіляється, сюди виходить, і потім аж йде в димохід. І за рахунок цього воно дуже сильно прогрівається, і до ранку тут тепло. Пічка зберігає тепло. І однієї пічки вистачає на 2 кімнати, щоб це тепло зберігалося до рану. Не так, як і ті були, що маленькі, і в кожній кімнаті дуже незручно було топити. Ну так, якщо закрити, от взимку зачиняються двері в сіні, на кухню, і тепло зберігається. Якщо залишити відкриті, воно, звісно, швидше остине. Тут, коли майстер робив, ми вдвох з майстром працювали, він основну роботу робив, я йому допомагав. Була розвалена ця стіна, цю стіну це вже я сам з цегли докладав, і мама, здається, чи ви з мамою її В тій штукатурили. кімнаті ми мазали, та Це глиняна стіна. Мені дуже подобається працювати з глиною. Я просто кайфую. Поріг такий по колу іде, і тут дуже багато возні з цим прийшлось, щоб його закрити, тому що він в дуже такому поганому стані був. Тут в цій частині хати, якщо придивитися,
Ну, не знаю, не видно. Це от дошка стоїть. Тут просто був замінений шматок бруса, але він був тонший, ніж ті, що оригінальні тут стояли. Оригінальні товщі, той був тонший, ми замінили цей брус. І мені прийшлося шматок дошки доставляти, щоб наростити цю товщину. Тому це просто дошка стоїть, а внизу тут дуже в поганому стані був нижній брус дубовий, на якому стоїть ця вся хата. І прийшлося його, ну я так зрозумів, що нічого з ним не зробиш, тому що коли його фарбуєш, з нього проступає така... ну, рижий колір Рижина, такий, і така воно щось є, дуже так. погано виглядає, тому прийшлося його просто деревом якось затулити, щоб його не тут було таке видно. страшне було, я собі не уявляла взагалі, як тут можна зробити, як Євген це придумав, якусь досочку поставити, якийсь цей, ну просто я не уявляла, як з якоїсь такої штуки страшної можна зробити так, щоб воно норм виглядало. Стеля тут оригінальна, місцева, але додані отакі от штучки, тому що між цими брусами просипався порох з горища. І тому ми підбивали такими планками, щоб просто порох не сипався сюди. Заклеювали його герметиком, проклеювали, і так, в принципі, воно тримається. Ну, це не дуже ефективно герметиком, бо знову ж таки, коли працює піч, то воно розсихається, деревина рухається. Тобто, якщо б ми зараз робили, ми би поролоном спочатку, типу, закрили ці Так, то треба маленькі нарізати щілини. такі шматки і- поролону. І пізніше оці планочки прибили. Бо як виглядають планочки, мені дуже подобається. Не хочеться там гіпсокартон, якісь, ну, такі штуки. Або, не дай Боже, натяжна стеля. Так, тому так, хата така дуже жива вийшла. Оце в 20-му році ви її підняли, а далі, так, зараз ми у 26-му. Як воно було? Ми робили і взимку приїжджали санками, їхали нагору, ставив Євген підлогу, я ноги гріла біля пічки і надихала Ліля його. морально допомагала мені, бо самому Коли було. була можливість, тоді працювали, і коли Євген пішов служити, то також намагалися працювати, але без нього діла тут не було. І, в принципі, все, що ми тестували, пробували, практично все прийшлося переробляти, перереставровувати. Ось, тому що він от так докладно все робить, приділяє цьому час, увагу, щоб воно було так, як він собі це уявляє, так, як воно має бути. Ну, коли ми взялися взагалі за хату, ми поняття не мали, як робити ремонт. У нас був досвід там в квартирі робити ремонт. Ну, це зрозуміло, всі роблять в квартирах ремонт. Як в 2000 році в мене не було ніякого каналу Іванки, щоб можна було хоча б подивитися, як там люди роблять, як воно виглядає. Ми такі, ну, сніжкою білити. Давай побілили сніжкою, через рік зрозуміли, що воно не то, бо воно не так виглядає, як хочеться, і стирається. То вже є більш сучасні і також екологічні матеріали. Бо принципом таким важливим в нашому будинку було залишити по максимум все, що можна залишити, і реставровувати так, щоб було воно екологічно. Ну, тобто, по мінімуму там пластику, якогось безпластикових вікон, залишити вікна ці, що можливо залишити. Ось, в принципі, з цієї сторони, та, вони такі, які були там до 100 років назад. А їй реально десь по віку? Ми, на жаль, не знаємо, скільки її років. Нам, коли продавали, нам казали, що вона 37-го, так? Так, 30-х років. Але ми так зараз відчуваємо, що це трошки підбрехали, щоб ми не лякалися, що таке старьо продають. Тому що ця хата збудована ще за Австрійської імперії. Тут дах, якби не радянський, до радянщини. Тут дах з австрійськими позначками, та, ти бачив? Ну, тобто це доволі стара хата. Угу. Але, на жаль, ми питаємо у людей, якого року. Нам дуже цікаво, але поки що ми до істини не дійшли.
Тут у нас трошки нетрадиційно, тому що біля рукомийника, який, до речі, створений з карпатського каменя великого, він вирізблений майстром якимось інструментом, мабуть, не знаю, ми його придбали, це не ми його робили самостійно, але він дуже класний. Я от собі так уявляла, що має бути такий живий умивальник, він важучий дуже, і до нього такий теж а-ля бамбуковий краник. Тут, по ідеї, би мало бути зеркало традиційно, як воно у всіх є, але Євген подав ідею зробити тут, ну, точніше, поставити умивальник напроти вікна, щоб дивитися не на себе, а саме на вид згори, коли чистиш зуби, на яблуньку, дивитись на ліс і такий гарний початок ранку мати. Також дуже класно, хто рано просинається. Тут чудовий схід сонця. Одразу з ванної кімнати можна спостерігати. Ця шторочка тут зовсім нова, її пошила моя мама. Ось вона, да, на вечір. Хто хоче більш закритого формату, коли виходить з душу, то можна закрити так. Хоча тут ну, надзвичайно рідко можна побачити людей, які б просто проходили повз. Це далеко не кожного дня таке щастя. Ну, якщо хтось їде, це обов'язково треба піти і подивитися, як всі селяни роблять, хто їде. Ми не виключення. Так, це вікно тут оригінальне було таке маленьке, таке в цьому технічному приміщенні, і вже було перенесено з тої кімнати, де п'єт стоїть. Сюди розширено і вставлено. І тепер всі 3 вікна у нас по фасаду одного розміру. До речі, у нас була проблема з пральною машинкою, і вона після 3 ремонтів все одно скаче, так що трясеться весь будинок і пралка хоче в вікно вискочити. І з нею прям був якийсь замкнутий круг, тому що було після кожного ремонту була надія, що вона відремонтується, але це було не на довгий період, вона вже дуже хоче відпочивати іти. І була велика проблема з покупкою нової машини. Це був просто якийсь замкнутий круг, ми ходили, вибирали, їздили по декілька місць в одне місце, заходили в багато магазинів, і все якось стопорилося. І я вже нервувалася, чому не виходить вирішити це питання. Якось цією пральною машиною мене дратувало, що це банальне питання, піти і купити її, але воно якось не йшло у нас. Наскільки ми довго не могли ніяк розрулити цю проблему, настільки швидко вона вирішилася з Comfy. От що буває, коли забуваєш, що Comfy – це number one з технік та гаджетів і не йдеш відразу туди. Клас. Мені дуже важливо, я обирала не тільки по розміру, а по програмах, щоб були такі, які я використовую, і то, що українською мовою мене дуже тішить. Доки Євген відключає пралку, я зайшла в додаток показати вам, як менше як за хвилину можна оформити таку велику покупку з оплатою з частинами. Оплата з частинами – це як частинами, тільки краще. По-перше, це фінансово грамотно, не потрібно викладати всю суму за раз. А по-друге, місячні платежі настільки підйомні, що інакше як з частини їх не назвеш. Так, вона у мене в 3 списках, що треба зробити, написана була. Тому, коли вирішили це питання, я отримала 3 задоволення від викреслювання. Це що зараз? Будемо стандартно, напевно. Менш як 1000 гривень на місяць в категорії «Краш» з розтермінуванням до 24 місяців і крути такий барабан хоч щодня. Ну хіба це не number one? Розкажіть свій досвід до покупки будинку, де ви виросли. Ти казав, ти мріяв про дружину зі Львова, а сам взагалі де ти виріс? Я сам з місць Дніпропетровщина, козацькі місця. Ну, московське минуле і зараз Самар. І от звідти.
І я виріс в приватному будинку в селі, де мій батько побудував хату. В мене такого досвіду не було великого, але в принципі, ну такі якісь роботи, які попадаються під руку, скажімо так, я берусь за них, і мені цікаво, і вони виходять У як нього на диво. просто дар. Реально, знаю, він не не може скажу, що все дар, але- робити, і йому це подобається. Я виросла в квартирі. В принципі, тут найближче місто сюди Самбір. Ось там і навчалася, до 16 років жила. Після того зрозуміла, ну навіть і до 16 років я зрозуміла, що мені тут не цікаво, і переїхала в Київ на навчання. Ось, ну і в принципі я хотіла будинок, але щоб він був під Києвом. Я собі так уявляла. Зараз ми знаходимося в Сінях. Це таке перше приміщення, в яке попадаєш з ганку. Тут ми залишили все в оригіналі, так попідчищали ці бруси від побілки. Тут побілка була в основному між брусами. Між брусами було запханий мох, і це якби такий своєрідний утеплювач був чи що. Природній такий. Природній, так. І природні, все воно ж таке нестійке, воно кришитися починає. І постійно тут пилючка, якась от криша, ну хтось залазить сюди щось жити, типу. І було побілено, ну і воно це все сипалося. Тому це все зачищено було, ну наскільки можна було зберегти. Стеля тут була зовсім така провисша з дошки, тут одна дошка така була, і вона з часом просто попровисала. Тут була просто діра в стелі, нічим не закривалася, і стояла звичайна драбина. Тут у нас була пивниця, така десь метр на метр. Нагадаємо, що підлоги тут не було. Це глина, земля. От просто заходиш, і земля, і така яма. В землі. Пивниця це інакше, це типу як яма, так? Це яма метр на метр, на півтора, напевно, чи що. Коли ми купували хату, тут достатньо волого так було, ще дощів багато випадало, і в ній, пам'ятаю, що ну не постійно сказати, що вода стояла, ну так досить часто вода збиралася, стояла. Тому ми її засипали. Ну, Така вона дуже калюжа така. нефункціональна була і така теж ну, розвалена, її реконструювати треба було. Вона була накрита кришкою такою просто дерев'яною і все. Ну і тут же ж підлоги не було. Ця підлога ставилася, вже лаги давалися і зверху фальцовані ці дошки. А що іще? Вхід в технічне приміщення, він був тут. Отут за дверима буквально він отакий от малесенький, ну мені по груди Люди були майже. дуже малесенькі. Так, які як вони тут влазили жили. сюди, я не знаю. Мені прийшлось вирізати цей брус, щоб нормально сюди заходити, хоча б в такий мій зріст, і перенести ну, цю арку сюди. Тому що отут залишилось місце, де закінчувались двері. Були двері отакі, ну, типу, отакі маленькі і широкі. І сюди вхід в приміщення був з хати. Досить незручно. Ну, принаймні для наших цілей. Для вашого росту. Для нашого росту. Так, і тут же зразу стеля починалася, ну і так дуже все так низько, тому прийшлося ще тут, в цьому приміщенні, вкопувати десь на 30-40 сантиметрів вниз. Вивозити щоб... всю землю звідси. Так, вивозити з приміщення, ну через там двері були, і через ті двері вивозили. Суть в тому, що Євгенові це подобається. Йому подобається робити руками щось, створити таке. І коли він повернувся з передової, все, що він хотів, це для цієї реабілітації, бо це доволі непросто було повернутися в буденність. Він хотів тут працювати сам руками. Тобто він навіть нікого не просив, щоб приходили допомагати, бо, звісно, є люди, які приходять допомагати. Він от робив сам ванну кімнату, робив там ці всі дощечки, шліфував сам. Хоча це можна було делегувати, це така доволі монотонна робота, але ось так він відходив, і природа, і робота руками, йому це дуже класно заходило.
До речі, мені військові регулярно пишуть, що типу дивляться, а так собі планують, що десь оця хатка якась, бо каже, людей бачити не хочеться. Щось якось з людьми не хочеться мати справу. І я б сказав, воно не то, що людей не хочеться бачити, а просто тут, в цьому місці, можна розслабитися. Тому що якщо на квартирі, наприклад, то сусіди, якась машина їде, десь щось грюкне там, чи діти, чи ще щось, і постійно на чеку, де що відбувається. І тому в якомусь напрязі такому перебуваєш і не можеш розслабитися. Тут уже можна розслабитися, відпочити, заснути, нормально виспатися і, ну, як то кажуть, переключитися. Ти звик просто слухати, що Тому що постійно інакше не треба можеш розслабитися, слухати. постійно такий скований на чеку, слухаєш, що відбувається навкруги. Ну, воно на автоматі це відбувається, це не то, що я хочу. Воно от просто в голову залітає і постійно в цьому стані такому. Я от для себе підтвердження цьому знайшла, бо я іноді задаюсь питанням, що, можливо, я вже так по колії йду, я зайшла в цю тему, я оце там ці хатки, село, я просто звикла. Може, мені вже було там комфортніше жити десь, не знаю, там в центрі Львова, але я провела останні 2 дні у Львові насичено, і мені там спочатку наче класно подобається, але потім я повертаюся там зі своїх справ, і я розумію, що я просто втомлена. А зверху до цієї втоми я бачу багато візуального всього, багато людей, багато шуму, трамваї їздять. І я не відпочиваю, поки йду. І я оце сюди приїхала, і сьогодні півдня я просто дивлюсь. Мені просто добре від того, що просто немає цих подразників навколо. Так. Тут якось простір відчувається, якось от все так глобально і дуже від цього кайфуєш. Ідеально комбінувати, мати можливість їздити. Бо тому що коли тільки тут живеш, це стає буденністю. Так. І це перестається так цінувати цю красу. А коли приїжджаєш сюди, такий привіт, простір, як я скучила, і ходиш, дивишся там, як воно все, зі всім вітаєшся, бо все таке живе, таке рідненьке. Вони мають вуха, вони слухають. І вони деколи йдуть на руки. Красуня. Ану. Давай. Ну, ходи. У неї хвіст відпавший. Маленька, ти стрьомна така якась? Така реально стрьомна. Ми покажемо пізніше, як воно тут, в принципі, було. Тут немає таке, як до-після, і ти бачиш якісь схожості. Ну, що там щось одинакове, типу, мало зберегтися. Там. Ця частина хати, просто треть хати. Фактично у нас іде кімната, потім кухня посередині хати, і це технічне приміщення треть хати. І воно було одним простором повністю. І тут були вже поставлені стіни, і сформовані кімната, кладовка і санвузол. Тут коридорчик такий маленький, ну і вихід в сіни. Було оббито вагонкою зверху, знизу, поставлена підлога і... Ну, в принципі, все було зроблено, крім цієї стіни. Хоча з нею я навозилася набагато більше. Оця стіна в оригіналі, але вскрита лаком, тому що якщо б не покривали її нічим, так в оригіналі залишати, то вона дає запах такий своєрідний. І хотілося закрити чимось, якоюсь плівкою. Перше, це може я цей і запах створила в якійсь мірі, тому що я хотіла покрити маслом гарячим, я покрила. Це виявилося неефективно, тому що воно дістало якийсь дивний запах. Ну, коротше, це треба було переробляти. Я з нею теж навозилася. І я вирішила, психанула, вскрила лаком. Якщо звернути момент на цей шматок бруса, то видно, що він дуже поїдений шашелем, і всі ходи, і в якому вигляді цей брус. Це от місце, де починали шліфувати. Чомусь не десь з краю, а от прямо посередині вирішили шліфанути дерево. Це ж ти робив. Ліля, не можна таке на камеру говорити, я прям робив. Ну робив, ну і що? Всі пізніше казали, чого ти Я цього не знав. Ну, коротше, от такий момент, якщо зачищати це дерево, то отак би воно було в такому вигляді. Ну, хто заходить, дивиться, о, кайфово, класно, то всі можна досліджувати ходики. Тому я тут повісила квіточки, щоб дивилися не це, а сюди. І оці прекрасні
лампочки. Ця скриня, вона, в принципі, в оригінальному вигляді, така, яка вона і була, просто вона була не в цій кімнаті. І вона функціональна, все. Єдине, що Євген зробив тут колесики, щоб їй зручно було, коли треба порухати, прибрати. Ось, вона функціональна, тут можна зберігати. От тут такі вуличні поролончики. Скільки разів ви хотіли це все кинути? Ой, чесно, жодного разу. Це наскільки цікаво було, що воно так захоплює і розумієш, що для себе робиш якісно. Тому не було такої думки. Тут насправді і природа така класна, що приїжджаєш, відпочиваєш, і немає такого, що дуже замахався і хочеться кинути це все. Ну, в мене інша історія. Давай твою послухаємо. Можливо, вона краще зайде. Ні, це твоє враження. Ну, коли задовбаєшся, то хочеться. Воно, в принципі, думаєш, можна було ж і так нормально собі жити, як всі люди, не заморочуватися. Так, в квартирі. Та. Але дійсно, так би було не цікаво, бо не приїдеш сюди. Або навіть коли була в нас така ситуація, що тут жили гості місяць влітку, і Євген же просто не витримував, що він не може приїхати і якось потусити тут. Співзалежні стосунки з хатою вже перейшло у тебе, ти вже не можеш. Він ображався на мене, каже, що за фігня, як? Лілія мене починає звинувачувати в тому, що я щось роблю таке, щоб люди сюди не приїжджали, тому що я не маю можливості сюди потрапити. І, не знаю, не якісь пакості, а щось, не знаю, напишу там коментар якийсь там чи ще щось, щоб люди подивилися і, А розкажіть про гостей. Це ви їй ще здаєте додаткову хату? Наразі ми запрошуємо сюди гостей, бо тому що це, можна сказати, один із видів самореалізації, в принципі, більше для мене, ніж для Євгена. Євгенові це не потрібно, і він взагалі не дуже... Ні, він привітний до гостей, але він, мабуть, не сильно прям... принаймні, не був радий, коли я це затіювала, і він так не сподівався, що... Так підозріло подивився. І залишив це все. Мені цікаво спостерігати за реакцією. Мені цікаво не тільки для себе зробити простір і тут сидіти, і ні з ким не спілкуватися, нікого не бачити, і зашитися там. Хоча деколи і таке хочеться, але крім цього, все-таки класно, коли приїжджають люди, але люди, які дійсно цінять такі моменти, цінять такі хати. Пряме включення зі Львова. Ми розіграємо 2 доби в цій хатинці за донат кратний 200 гривень, цього разу 200 гривень. Банка на 5 пікапів. Я допомагаю збирати на пікапи, які в борг привезли у Львів. І може здається, що якщо в борг, то вже вони на місці. Але насправді це багаторічна робота команди фонду на те, щоб ми могли так ефективно працювати і віддавати гроші згодом. Тому ваші донати дуже важливі. І якщо донат 200 гривень некомфортний, завеликий, то я ще розіграю календар за донат кратний 50 гривень, щоб було 2 переможця цього розіграшу. Але головні переможці, головні тим, кому ми допомагаємо, це наше військо. Слухай, він дуже гарний. Вживу. Так, вживу він такі кольори насичені. Це що кожен перекладений папірчик? Він намальований. Так, ці двері в оригіналі всі ми нічого не робили. Просто їх помили від пилюки, від бруду тут понизу в основному. І ручку цю перечепили, тому що вона була вкрадена. Цю кімнату, вона називається «Світлиця». Ми її робили в останню чергу, бо ми дуже довго не знали, як тут поступити, чи створити таку кімнату для якихось тусовок з бомбетлями, з якимись столиками, щось таке, з каміном, чи все ж таки якесь ліжко поставити. І в нас була ситуація, що мами попросили дівчата провести їм
ретрит, невелика камерна група. І чи ми зможемо підготувати будинок там днів 10 у нас було, чи 7. До 2 тижнів. До 2 тижнів, так. І ми такі погодилися на свою голову, не знаючи, скільки тут роботи буде. Ну і відповідно якось питання вирішилося само собою, що ми замовляємо таке саме ліжко, як і в інших кімнатах, щоб це було як спальня третя. Я додам ще тут не зовсім так, тому що ми не знали, як до неї підступитися, тому що тут підлога, вона вроді і така, що зійде оригінальна, щоб залишити її так, але були діри. Тут була діра така прогнивша в брусі, і там під бамбетлем теж була діра. І типу, що з нею робити? Або підлога вже взагалі гнила, і її зняти і викинути нову, поставити, чи залишити, все ж таки зберегти як можливість. І Це так і єдина ходиш біля неї, підлога. дивишся, ну Так. що робити, як, чи так, чи так, чи... І не могли прийняти рішення до останнього. І тут уже час чи дедлайн, і думаю, що треба робити. Думаю, добре, візьму, попробую її реконструювати, ну просто тупо повирізати такі шматки підлоги і під низ підставити щось, і ну, шурупами так вкрутити її, і потім зашпаклювати, зафарбувати. Ну, типу, вийде, не вийде, якщо не вийде, то тоді вже прийдеться знімати всю підлогу, викидати і нову щось придумувати, з дошок ставити. І, в принципі, коли вже став руками це все робити, воно вже тоді показує, що, в принципі, можна буде таке зробити, і якось так, в принципі, зробив, попробував, нічого не прогинається, нормально стоїть, Нормально, думаю, за клас, день чи супер, два. залишаємо так, як є, і потім вже все якби пофарбували. Ну, плінтуси я поставив новенькі, бо ті взагалі згнили, ну і так. Ось. То, в принципі, отака вона виходить, така як кухня. Жук поїв, ну небагато, не так, що прям катастрофічно, чи якось от проти світла, так трошки видно. В принципі, стіна рівна, стіна нормальна. Отут погано, згнив брус. Я його тут колупав. Щось таке воно це все гниле. Тут діра на вулицю було металевою якоюсь бляшкою заставлена. Тут от, ну таке все. Вон. Типу, все тут згнивше. Ну, типу, якщо його не чіпати, то ну, через нього сквозняк може йти. Я знаю, рижики кидатися. Ну, там бруса немає. Можливо, я тут трошки якусь заплатку поставлю. Ну, а це, от там, все труха. От, рука залазить. Все згнило. Не знаю чому. Це єдина кімната, яка була в найкращому стані. Тобто вона була найгарніша зі всіх інших. Так, що майже нічого не треба було робити, тільки пофарбувати і все. Як назло, до неї було найважче приступити. Так, ми її купили, поставили, щоб там можна було лежати на ліжку, споглядати вогонь, бо з цієї вона зачиняється і вогню не видно. І, в принципі, є свої плюси, вона нагрівається дуже швидко в порівнянні з цією піччю. Ми цю називаємо камін, щоб розрізняти, ну так як тут видно вогнище. Але з мінусом великим є те, що вона не зберігає тепло так класно, як ця піч. Тобто ця піч до ранку тепла, як батарея, а ця потримає тепло там 3-4 годинки і вона вже... Ну, я б сказав, до пару годин вона прогорає, тут іще зола лежить червона, і от воно ще десь година, 1,5-2 максимум. Ну є вихід, тут така великий отвір, і якщо поставити здорову дровиняку сюди на золу, ну вже на ніч, був такий досвід, просто закидали сюди, закривали, і воно типу тліло, Перекрите трошечки шумом. горіло і зберігало так, ну майже до рана. Це бамбетель. Такий собі класний бамбетель, диван, так би сказати, в старому варіанті. Не суперзручний для сучасної людини, але раніше на них спали. Тобто він функціональний, він відкривається, висовується і таке собі двохспальне ліжко. Туди насипали солому замість матрасу. І так м'ягенько було. Ну, може не солому, а сіно, напевно. Сіно або солому, так. Я чомусь на цій стіні ще з самого початку хотіла якесь сонце створити.
Я не пам'ятаю вже з чого, але ця ідея відпала. І пізніше я привезла з Німеччини таке світло. Воно доволі цікаве, бо з нього можна різне монтувати, робити. Ці вікна в такому стані, в принципі, залишалися, скоріш за все, тому що тут сонячний бік, якби схід і південь, і воно просихало гарно, і вони збереглися в дуже класному стані. І за рахунок цього тут залишилось нам тільки зняти фарбу цю стару із них і ще, згадаю, поставити в деякі скло і нові штапики купити, просиліконити це все, щоб не дуло. І грати зняти. Коротше, нічого не робили. Тут по 3 грати стояло такі. Та виглядали як тюрма. Так, тому ми їх зняли. Це залишилось так само, як і двері в оригіналі, тільки відмити залишилось. А цю фарбу купували матову спеціально, так, щоб зберегти той колір, який був тут. Прикольно, що ці рами вони і були не пофарбовані. Так, вони чимось оброблені, а от чим ми не знаємо. Так, класно. Ці двері, ну, тобто... Класно, що власники обробили їх чимось, я не знаю чим, якоюсь олією, скоріш за все, фарба на олії, не знаю. Що вони один раз їх зробили і все, і після того не перебілювали, не перероблювали, не нашаровували ще, ну, такі, що потьоки там би були там чи що, якось от дуже так. Мені дуже подобаються ці замочки, якісь, я б сказав, австрійські вони чи що, такі прикольні. Вони дуже прості і дуже функціональні. Такі. Тут я додав уже сучасну систему з меблів, просто яка фіксує вікно в такому положенні. Дуже приємно, коли ми запитуємо в людей, які тут місцеві, про людей, які будували ці хати. Зрозуміло, що ми їх особисто не знаємо. Якщо ми, як я вже казала, купували хату у внучки, то можна собі уявити, що... Скільки це давно було? Так, що це було досить давно, але дуже приємно чути, коли розпитуєш за людей, що всі до одного говорять, що це була дуже гарна сім'я, і у них були дуже гарні стосунки в сім'ї. Тобто, я так зрозуміла, що вони були досить відносно багатими на цей час, бо Микола, який побудував цю хату разом з Євдокією, він їздив на заробітки на 6 років в Канаду, щоб побудувати цей дім. І після того, ну, звісно, вони собі змогли це дозволити, і вони мали всередині дуже гарно, тобто до них гості приходили. Це, що нам переповідають люди, що в них було дуже гарно, і всі як один розповідають, що вони були еталон стосунків, жили досить довго, по 93 роки. Секрет в цьому дуже простий, теж так по переказам, що коли злився Микола, Євдокія йшла поратися з коровою, там щось кудись з хати вона йшла. Потім поверталась, він уже заспокоївся. Ну і навпаки, коли вона була там щось і не то він зробив там чи що, не знаю, то він йшов там десь в поля, там на роботу, ще кудись там, не знаю. Вона заспокоювалась, він приходив і вже все нормально, якби ти. Ну, от. Особистий простір давали один одному. Та, тут простору дуже багато для цього, щоб не марнувати свій час на сварки. Коли він був за кордоном, вона залишилась сама з 3 дітьми на 6 років. Це на секундочку не 6 місяців навіть. Ну, реально. Ну, так. І це ж без телефону, без нічого. Це якийсь там лист. Це неймовірно важко. Можливо, десь дійде за якийсь час, рік, я не знаю. Ну, це він плив кораблем скількись там, щоб там місяць, в цій Канаді заробити, але він повернувся, і вони от зберігали цей весь період вірність один одному, щоб досягнути мрії, збудувати класний будиночок. І мені дуже цікаво, якщо б вони змогли б повернутися в цей дім, і як би вони відреагували, типу, о, там у вас є пральна машина і посудомийна машина, а в нас такого не було. Чи навпаки такі,
О, в нас був класний новий будинок, а ви живете вже в старому. До речі. До речі, в них реально він ж був в якійсь мірі то новіший в кращому стані. Ну так. І великий він. Так, і вид був зовсім інакший, ніж зараз. Дерева попідростали, трошки закрили там з тамтої сторони гори. Будинок великий для тих часів. Тут разом з ганком 96 квадратів. І це якби ну, дуже велика площа для таких будинків тогочасних. Спочатку Євген зробив такі просто лавочки звичайні, які схожі на той, які тут були. Але я щось приїхала і забракувала. Кажу, щось воно не то. От хочеться класну лавку. І він зробив таку класну велику. І ну дійсно, це воно. І він настільки зрозумів, що це воно, що ще доробив оці штуки, які піднімаються, щоб взагалі можна було двоє. І це таке улюблене місце фактично в нашому будинку. Ми тут снідаємо, обідаємо в теплу пору року і вечеряємо, і ще ввечері потім сидимо, сов слухаємо. А розкажіть про тваринок, про природу. Коли ми прийшли в цей будинок, тут у нас жили соньки. Ну, тобто будинок був в такому стані, що, в принципі, зайти було страшно туди. Але ми зайшли і дивимося якісь звірятка. Сонька лісова або вовчок. Називається дуже милі тварини. Вони з нами жили до минулого року, мабуть. Ну, тобто їм навіть ремонти наші не заважали, вони все рівно жили нас, звикли до нас, навіть давалися гладити, ми їх годували горішками і малинкою. Малинка. От вони магазинні горіхи не хотіли їсти, такі тільки з саду домашні. А це ж коли вони є, то мишей нема, так? Мені здається, що... Ні, це про щурів історія, але ці соньки, вони схожі на білок, тільки в 3 рази менші тваринки. І вони вдень сплять, а вночі шурхотять. Ну, вони вночі можуть заважати, в принципі. Але нам вони взагалі не заважали. Ну, вони якийсь запаху не мають і, ну, такі кайфові. Вони дуже милі, вони такі... Я би хотіла, щоб вони знову поселилися в нас на горищі. І вони просто... Я не знаю, я ходила тут і розглядала їх, і як вони там під цим дахом жаряться, там то ножку виставить, так, лапку виставить, цей хвостик такий пушистий. Вони дуже класні. Літаючі миші можуть на горищі жити. Дивися, летить така якась цікава. Літаючі миші можуть на горищі жити у нас. І ввечері тут літають біля будинку, збирають всіх комах. А пташок тут багато. І на яблуні живуть, і на дубу живуть, і на грушці живуть, і на липі живуть. Євген побудував будиночки. Ну, як побудував? Купив. Я б сама в таких будинках жила. Розвісив будиночки всім та забезпечив житлом. Забезпечив житлом, і вони поселилися. І це дуже цікаво спостерігати. Як вони вигодовують малих, особливо так літають туди-сюди парами. Як вони між собою конкурують, борються за гнізда, за свою територію, сваряться. Дуже цікаво сидіти на ганку і дивитися просто їхнє... Це просто як цілий світ в нас, в людей, там якісь от є, ми комунікуємо, там усі всі процеси відбуваються. Отак і пташиний світ. У них теж свої процеси, і якісь, мабуть, проблеми, там, плани на майбутнє. А потім настає осінь, до нас приходять білки чорні, карпатські, і буквально коли вдаряють морози, горіхи починають опадати, і 2, максимум 3 дні. Якщо не зібрати горіхи в цей період часу, то вони кудись зникають. От білки їх настільки розтягують, десь ховають, не знаю, чи з собою забирають, просто горіхів немає потім. З собою таку фуру притягнули, давай! Сюди, тут багато горіхів. Да, Нам такі. не шкода для білок. Тут горіхів багато просто, можна для себе взяти. У нас якось поки що нормально. Я б не сказала, щоб у нас якісь там проблеми були з гризунами, щоб вони докучали якось.
Достатньо там простих якихось правил, банально закрити двері на кухню, щоб вони не йшли. У нас такого не було, щоб там ми зустрічали десь їх в хаті. Звісно, що є такий період, що осінню, коли вони намагаються, наче все рівно я не стикалася з тим. Було таке, що люди казали, що приходила. Но знову ж таки проблему вирішувало, якщо зачиняти двері. Їм основне цікаво це кухня. І по кімнатах не зустрічали. Про будиночки для осмій. До речі, десь коли я був за кордоном, в Австрії піддивився, що люди роблять будиночки для комах. Я так думаю, бред якийсь. Для чого для комахам робити якісь спеціальні будиночки, де вони і так можуть жити? А як виявилося, потім, почитавши в інтернеті, що комахами дуже багато пташок живляться, там земноводні, там ще тут дуже багато їх їдять. Тому потрібно, щоб їх було більше. Відповідно, збільшується кормова база для всіх пташок, ті, які кормляться ними. Тому я придбав такі маленькі будиночки. Але вони не практичні в тому плані, що тут багато всього, тут і шишки, і різна стружка, якось для джмелів, напевно, чи як. В ньому вони не живуть. Зараз в нашому регіоні живуть тільки осмії, вони займають отакі дірочки в деревині або такі трубочки з очерету, або з бамбуку. До речі, в цьому році попробував зробити з трубочок з бамбуку, але діаметр не підходить осміям, він завеликий, і осмія не хоче тут селитися. Тому старий перевірений спосіб – просто нарізка з очерету, десь 15 до 20 сантиметрів, робляться трубочки такі, і можна бачити, залетіла одна осмійка, і друга сидить на трубочці. Вони там відкладають свої личинки, які потім перетворюються в нових осмій. Осмії – це дуже круті комашки, які запилюють сад, якщо немає такої пасіки поблизу, вони дуже допомагають запилювати дерева. Я сьогодні побачила, як ви з ящерками, у вас вже тут імена дані, ця вагітна, ця подружка вагітної. Це вже все тут Ім'я вагітна. у світі тварин просто. Так, кайфові ми створіння якісь, я з дитинства дуже люблю тварин, природу, я їх відчуваю і, в принципі, розумію, що вони якось теж ідуть на цей контакт. Може, це якось дивно-дико, але мені здається, що тварини теж відчувають, якось щитують, як ти поводиш себе, як ти до них відносишся, і або довіряють, або тікають. Тобто наші тварини, вони якось ідуть на контакт, і тут приходять на ганок якісь всякі, ми їх досліджуємо, там якісь і комахи, і якісь коники-стрибунці. Тобто деколи дивно, що там хтось прийшов на руки і такий сидить, ніде не йде, не тікає. Так, і через Google Lens дивишся, що це за комаха, що це за пташка, і розумієш, дуже багатий світ. Тераса така дуже дивна історія з терасою вийшла, тому що захотіли зробити терасу, де взяти дошку. У Ліліного діда була мадрина, дошка, яка нам підходила. Ми подумали, що візьмемо цю мадрину дошки, розріжемо її на такі смужки там по 10-12 сантиметрів на пилорамі і складемо терасу. Коли майстер мені подзвонив, каже, слухай, тут якась дивна історія виходить, я половину порізав на бруси, і тепер цей брус треба розпустити ж ще на тонші, такі на самі дошки. Але тут половина мадрини, половина ялиці. Що робити далі? Цей майстер сказав, що в нього десь в селі знайомий колись продавав мадрину. Звернись до нього, можливо, він ще не продав. Я коли приїхав на подвір'я до нього, подивився на оцю дошку, яка в нього складена була. Каже, це половина дерева тільки, і половину вже десь там розійшлось. І каже, я у жінки купував, у тієї жінки вона там років 5 вистоювалась, у мене років 5 постояла, каже, так що вона вже вистояна, суха, все, рівненька. Ось, я коли її побачив, думаю, як її тут жалко просто її різати на смужки, все, думаю, хай так під, не знаю, дикий стиль, не знаю, як це назвати. Просто підібрали, так підігнали одну до одної, як от дерево було слайсами нарізано, так і вклали сюди, і дуже так, вважаю, гарно вийшло. Це офігезно просто. Я коли побачила ці дошки на терасу, я така, як можна було, просто я не знала, що дошки такі можна десь дістати.
Та, фактично це половина огромезного бруса, от половина нарізана слайсами, і так от дошка до дошки, якраз такими узорами, чи що, дуже круто склалось. Ця ванна джакузі теж купувалась на Оликсі. Я відслідковував, напевно, півроку, якщо не більше, щоб таку ванну, як ми хочемо, щоб вона була велика і не в такому запущеному стані. Це було, не знаю, хлопчина виставив її. Хлопчина виставив ванну на Оликсі, буквально там через пару годин я побачив це оголошення, його набрав. Ця ванна відомого італійського бренду Tueco, дуже якісна, тут класний мотор, класний напор дає джакузі само. Була проблема, як її підключити. Цей обігрівач для ванни теж купувалася окремо, теж на Оликсі, дуже крутий. І фірми Dacia. Мені дуже він подобається, тому що в нього дуже великі дрова влазять і він дуже потужний, він дуже швидко обігріває цю ванну. Як проблема була під'єднати його до ванни, так як воно не йшло комплектом. Тому я вирішив, що зверху вода буде поступати через такий водопадик, як він тут запроєктований в ванні, а виходити назад через злив, сюди через циркуляційний насос в сам котел. І тут зручне таке регулювання, і ще там гаряча, холодна вода розрахований, регулювання двигуна, там потужність, і така поличка. Дуже ванна крута, дуже нам подобається. Тобто це просто ванна для квартири? Ти просто її переробив? Так, але вона класно перезимувала, повністю зливається звідси вода, що ніде не замерзло, не розмерзлося, і можна використовувати так круглий рік. У тебе це як бойлер? Таке щось? Пічка, бойлер, бак. Батарея? Ого. Це якби така буржуйка іде, але з контуром для водяної сорочки. Оце типу водяна сорочка так по колу, і тут в ній циркулює вода, через насос циркуляційний для опалення. Вода просто циркулює, там подається, сюди витікає. Ось. І просто всередині горить вогонь. Ого, вау. Вогонь регулюєш заслінкою, шибером таким і подачею повітря. Якщо тобі достатня температура, просто закриваєш шибер і там подачу повітря, і температура води підтримується в такому потрібному стані, скажімо. Коли температура інколи трошечки падає, то просто це рукою відкриваєш і далі вогонь розгорається, подача повітря, вогонь розгорається і температура підіймається. Такий процес. Прикол. Ваш формат життя, коли ви робите хатку для себе, час від часу її на Airbnb здаєте. Мені здається, Airbnb для того фактично і створений, щоб ділитися своїм житлом, а не робити комерційно, наштампувати будиночків і комерційно там квартири здавати. Він, мені здається, таким оптимальним, тому що ви не повністю сховалися від усіх нагору, сидите і вам там складно виїхати. І так само ви рятуєте якусь хатку, як всі нормальні міленіали. І які ваші подальші плани, мрії? Чи ви знайшли свій комфортний формат і ви в ньому живете? Чи ви далі хочете щось змінювати в якусь зі сторін? Це таке питання на подумати. В принципі, то, що на короткостроковий період в мене особисто, це продовжити тут, в такому форматі, як воно, в принципі, є зараз, запрошувати гостей, але так, виключно тих, які такі, як ми, які хочуть, з повагою ставляться до природи, це для нас дуже важливо. І плюс соціальну частину також свою закривати, щоб мати якусь можливість в місті також реалізовуватися в плані могти кудись піти, якісь івенти, щось таке трошки розвитку додати. В принципі, все, чого мені не вистачає, то, мабуть,
трошки якогось двіжу, таких штук. Так. А йому всього вистачає. Мені цього вистачає, я подвіжував і рік часу дуже, і мені хочеться ну, такого формату, як зараз. Ну, хіба мандрівок може б трошки світ побачити, але дуже чекаю той час, коли це буде можливим. А я також хочу наче подорожувати, але згадую момент, у мене декілька разів, навіть не раз було таке, що я була тут і їхала, наприклад, запросили мене в Іспанію на море. Я поїхала, ну, тому що не кожен день запрошують в Іспанію на море відпочити класно. Я їду, і я розумію, що я це роблю, тому що я хочу звідси їхати, а тому що це ну, жаба задавить, якщо я не поїду і не використаю цю можливість. І пізніше, будучи на морі, я розумію, що мені тут було краще, аніж десь там. І це дуже часто таке буває. От коли ми зараз тут, ми думаємо, от хочеться поподорожувати десь там, поїхати в Азію, не вистачає цього. А коли ти десь в цій Азії там, чи десь сидиш, ти думаєш, от би попрацював, там, я би зробила зараз в підгір'ї то і то. Я собі задаю питання, якби це був мій останній день, чи був би я щасливий від цього, чи ні, ну тим, що я займаюся зараз, то, що я роблю. І, напевно, це мене стимулює до того, щоб робити те, що я хочу, те, що я, ну, що мені приносить задоволення і радість від цього. І так кожен день. І кожен день я встаю з цією думкою і думаю, що якщо я буду це робити зараз, це буде робити мене щасливим чи ні. Це людина, яка вміє отримувати задоволення від життя. Так, я працюю, я кайфую, і мені класно від цього. Я не уявляю, в принципі, як можна інакше. Ну, в принципі, буває, заходять якісь думки такі деструктивні, але вони затримуються ненадовго, і вони Бо треба йти дошку шліфувати. Пролітають. Нема часу. Бо Лілія така, дивись, у нас в списочку ще 3 пункти додалося. Так, Ліля напрягає мене конкретно, але це йому не заважає кайфувати від життя. Ліля конкретно напрягає, але я не скажу, що вона на мене сильно впливає. Ну, так і живемо. Так, робиш і стараєшся кайфувати від цього. Якщо ви хочете подивитися всі 2,5 години історії без вирізки, без переставляння і з більшою кількістю різних нюансів будівельних, то запрошую на Монобазу або спонсорство на Ютубі. Монобазу краще. Дякую, що провели цей час разом з нами, відкрили з нами цей літній сезон. Ми спочатку планували одні дати, там було доволі холодно, ми перенесли буквально на 3 дні, і в ці дні почалось справжнє літо. Сьогодні взагалі якийсь температурний рекорд зафіксовано, але це не так важливо. Важливо, що вам сподобалось, що не сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, контакти Лілії і будиночка будуть в описі під відео. Залишайтеся зі мною і скоро будуть нові відео. Па-па! Ну, що підбили ще стелю, щоб... Перед Іванкиним приїздом. І вони влітку, весною нам віддячують своїм співом і своїм, якусь херню несу. Каже, от тут тишина, спокій, якось енергетично, тут класно, кайфово. Каже, ми об'їздили всі села, ну не то, ну не так, не то. Ти хочеш до нас? Ні, я думаю про те, що... я придумала, але вибачте за цю фразу, кожна жаба своє болото хвалить. Тому що кожен в своєму місці, це ж типу, ці люди того так сказали, бо вони вибрали це село. Люди, які вибрали інше село, вони про інше село так кажуть, бо воно їм близько. От. І, типу, в кожного це своє. Я їжджу до таких людей, які хвалять своє.